Організація і проведення аукціонів із продажу нерухомості та земельних ділянок, що належать громаді міста, нині доволі актуальне питання. Так вважають коломийські підприємці. Деякі з них, які хотіли придбати землю на законних підставах, нарікають на певні недоопрацювання у цій галузі. Бізнесмени із проханням з'ясувати ситуацію звернулися до депутата Коломийської міської ради Любомира Глушкова. Далі – пряма мова. До мене знову звернулися підприємці наші коломийські, що вони хотіли прийняти участь у аукціоні, який зараз організовується щодо продажу земельних ділянок, і їм під різними видами відмовили у праві участі в такому аукціоні. Знову ж таки, як почали ми з'ясовувати, то такої інформації про цей аукціон, що має вівторок відбутися, ніде немає. У нас має на увазі в місцевих засобах інформації. Інформація була подана в якійсь Івано-Франківській невідомій малотиражній газеті, і чисто випадково тільки підприємці про це довідалися. Я думаю, що основним завданням, якщо ми йдемо на аукціон, питання, якомога більше заробити коштів для нашого міста, для громади міста і ефективно розпорядитися тим майном чи тою земельною ділянкою. Оскільки дуже багато проблемних питань, які необхідно вирішувати, і на все потрібно нам кошти. Я порекомендував підприємцям звернутися до суду для того, щоб відстояти свої права. Наскільки мені відомо, підприємці звернулися до суду з позовом. На сьогоднішній день, наскільки мені вже також відомо, є ухвала суду про заборону проведення аукціону по даному лоту. Це йде мова про земельну ділянку в привабливій частині нашого міста біля парку Трильовського. І я сподіваюся, що все-таки отакі конкретні дії наших підприємців по відстоюванню своїх прав якраз і спричинять до того, що влада задумається над тим і подальші аукціони будуть більш прозорими, відкритими і ні у кого ніколи не будуть виникати питань щодо чесності їх проведення. Попередні аукціони, які відбулися, там йшла мова, що продавалися так само в центральній частині привабливої земельні ділянки, навіть заробили по 1,5 мільйона гривень коштів, то ці ж самі підприємці говорять, що якби вони були знали, що цей аукціон буде відбуватися, то вони готові були заплатити і 2,3 мільйона. У завтрашньому випуску «Події» дивіться продовження обговорення теми організації і проведення аукціонів із продажу нерухомості та земельних ділянок, що належать громаді міста Коломиї.